Ну, перше, оці всі факти, фактори, на які вже згадували і я в вступному слові, і мої колеги, свідчать про одну річ. Це наростаючі дисфункції політичних інститутів. Функціональність слабка. Дякую. Так, ну те, що Рада отак працює, як вона працює, це свідчить про те, що функціонально вона сьогодні не здатна продукувати якісні закони, необхідні закони. Тому все другорядне, і все йде назовні у вигляді ось бійок, падіння депутатської, хотів сказати, трудової дисципліни, ну, депутатської дисципліни і таке інше. А це про що говорить? Це говорить про те, що режим, політичний режим, який сформувався в 2014 році, після президентських виборів, після виборів Верховної Ради, вступає в таку кризову полосу. Тобто криза режиму 2014 року. І це має і зовнішньополітичні виміри, і внутрішньополітичні. Ну, зовнішньополітичний вимір цієї кризи в чому? От блокада Донбасу. Блокада в зоні АТО. Так, вона про що говорить? Про те, що оцей режим не війни, не міра, він не влаштовує всі сторони. Тому виникають питання сьогодні. Більш чітко. Це війна чи антитерористична операція? І це все більше і більше стає ну, основною темою політичного класу України. Якщо подивитися на медійний ландшафт, то цього тижня і попередньо, два тижні країна сперечається, політичні сили, чи війна, чи це АТО. А це значить, що потрібна якась визначеність, що на невизначеності вже дуже важко будувати політику. По-друге, окупація чи неконтрольовані території Донбасу. Тому що тут певна є і протиріччя. Говорять, що окупаційні війська в Росії, російські окупаційні війська, це офіційна термінологія, але територія то не визнана окупаційною. Розумієте, вона не контрольована. Так окупаційні війська, так що вони окуповують, якщо територія не окупована? Це потрібно теж на якомусь рівні вирішувати там. Я не кажу на виключно законодавчому, але й на політичному рівні, хоча б узгодити дискурс, дипломатичну риторику, зовнішньополітичну риторику. Далі виникає питання, що робити з Мінськом 2, чи взагалі його викинути за борт історії, чи щось з ним робити всередині, чи якось його модернізувати і таке інше. Але це теж іде сьогодні така дискусія. Так, причому різні чиновники по-різному говорять. Хтось говорить, що Мінську-2 немає альтернативи, хтось каже, що можна змінити, а хтось каже, взагалі, він не потрібен і таке інше. Але це зовнішньополітична стратегія. Так не може країна розвиватися, коли вона не знає, яку лінію тримати відповідно території, які сьогодні не контролюються Україною. Далі, беремо внутрішньополітичний вимір. Ну, побачите, дивіться сьогодні картинку, Верховна Рада, 50 людей. Із 435 там 50 людей сидить. Так, всі вже роз'їхалися, всі вже відпочивають. Що це означає? Коаліція взагалі є чи ні? Невідомо. Так, це, тобто вона є, ну, це якісь ігри, прятки. Так? Чи є, чи вона немає. Чи... Виникає питання. Далі. Може так Рада працювати? Не думаю, що довго вона протягне. Хоча, можливо, виконавчої влади це не дуже як би, так і парить, тому що така знецінена з точки зору суспільної довіри. І дисфункціональна Рада, вона не буде заважати виконавчій владі робити те, що виконавча влада вважає за необхідне. Відповідно, парламентського контролю буде менше. Більше свободи маневру для виконавчої влади. Така. Але чи потрібно суспільству Рада кризи, от я би так сказав. Верховна Рада України – кризи. Рада кризи. Чи або кризова Верховна Рада. Чи потрібна вона така, чи ні? Чи хай працює? Тобто я неоднозначно веду до того, що потрібно перебирати. Але тоді або працюйте, або віддайте місце іншим політичним силам, іншим депутатам. Далі. Ми бачимо, що на тлі оцієї нової кризової, весняної кризової реальності активізувалися політичні сили, ключові політичні актори. Вже можна бачити стратегію певну на цей рік ключових політичних сил. Ну, з новою активністю Юлія Тимошенко вступила в весняний політичний період.
Ми бачимо, що вона після і поїздки в Сполучені Штати Америки сьогодні гуртує навколо себе таку патріотичну частину, радикально навіть патріотичну частину, як парламентських, так і позапарламентських сил. В парламенті це можуть бути і окремі депутати, які там представляють, наприклад, народний контроль, дещо деякі депутатів самопомочі, але і позапарламентські сили сьогодні починають гуртуватися навколо батьківщини. Це «Свобода», це Гриценко, по більшій мірі, ось про такі наміри говорила сама лідерка батьківщини. Тобто вона робить такий сув в радикально-патріотичну нішу. Далі, ми бачимо, що є певні зближення, я не кажу, що якісь альянси, зближення по лінії Садовий, Саакашвілі і Демальянс. Так, тому що Саакашвілі потрібно сьогодні інституційно статусний майданчик, а Садовому потрібно якесь нове дихання, якийсь драйвер новий. Так, і не все тут можуть зробити ті представники самопомічі, які блокують сьогодні економічно-торгівельні операції в зоні АТО і лінії зіткнення. Далі. На цьому тлі заговорили про можливий розкол опозиційного блоку. На частину Ахметівську, частину Фірташовську, Льовочкіна. Сама розмова про це точиться давно. І вона буде розкол, не буде розкол, але це симптоматично. Сама увага до цього і версії цього, вони є симптоматичними, що не все там, так би, монолітно, злагоджено і таке інше. На мій погляд, навряд чи буде розкол. Чому? Тому що у Ахметова є, в Ахметівській частині є свій регіональний прайд електоральний. Так, це там частина Донецької області, Запоріжжя, там ще десь можна взяти. У Фірташовській лінії Бойка є частина тільки Луганської області і то. І якщо вони розділяться і підуть окремо, то частина, яка уособлюється Бойко, Льовочкіним, вона зіткнеться з великою конкуренцією. З одного боку нашого краю, з іншого боку там за життя Рабіновича Мураєва на півдні України. Ну, вони можуть і навіть 5% не взяти. Але, тим не менш, сама ця розмова, вона дуже симптоматична, як і симптоматичні розмови, які точилися десь тиждень, 10 днів тому, коли вийшов із фракції БПП Бублік, який говорив про те, що є ще там 10 людей, які готові вийти з БПП. Я не дуже вірив, що 10 людей вже готові вийти, справлячи провладної фракції. Але, тим не менш, те, що є така розмова, у нас теж на чомусь ґрунтується. Це не чиста провокація, це ґрунтується. І те, що ми побачили бійку в БПП, там між Лещенко і Мельничуком, ну, підкреслюю, не Сергієм Мельничуком, а Іваном Мельничуком. Трошки це різні Мельничуки, так? Але тим не менше, свідчить про те, що оці єврооптимісти, вони опинилися в ловушці, вони опинилися в залізній клітці БПП, тому що вийти вони не можуть. Звідти їх не хочуть виходити. Але всередині в них немає ніякого майбутнього цього БПП. Тому що БПП фактично їх вважає як дисидентів, зрадників і тому подібне. Тому і такі бійки відбуваються. Тому що хочуть, щоб вони самі вийшли, ну а потім на них їх можна і мандат забрати народний депутатський мандат, як це було зроблено з Фірсовим і Стаменко. Так, тому що виключити їх не виключають. Але тримають в цій клітці. І зрозуміло, що від цього тільки втрачає оця частина єврооптимістів, в яких була велика політична перспектива на початку цієї каденції цієї Верховної Ради. Сьогодні такі перспективи не бачу, тому що їх так піймали, що вийти вони не можуть, але і робити політику вони теж не можуть всередині БПП. Ну і останній момент. В Кабінет міністрів. Тут теж ситуація. Я вже говорив в одному слові, що будуть працювати на відставку. Є підстави економічні, є політичні підстави, тому що звіт уряду за річницю діяльності. І хоча там Кабмін дуже хитро графік свій, і Верховна Рада дуже хитро графік свій на квітень розписала, тому що там на квітень великий перекур у Верховної Ради, потім там Пасха православна, і тому там тільки в травні можуть зібратися. Тим не менш, сам Кабмін сьогодні, неважливо, чи буде він під відставкою довго, чи не буде під відставкою, його чекають зміни, тому що окремі міністри просто завалили роботу. Я думаю, що 4, десь 3-4 міністра – це кандидати на виліт.
для того, щоб цей Кабмін зберігся і цей прем'єр зберігся. І не випадково ці всі скандальні ситуації от останнім часом в Кабміні, вони свідчать про те, що деякі міністри розуміють, що їх може чекати, починають нервувати. Ось. Так що теж переформат Кабміну, він буде по-любому, незважаючи на те, чи буде велика гра навколо Кабміну з боку парламенту і парламентських сил, чи вона буде менш інтенсивною, ця боротьба, чи можна буде якось сховатися за цим квітнем пасхальним, але тим не менш Кабмін чекають зміни, і тут теж треба багато, ну, нам очікувати якісь сенсації. Ну, ще один момент, подивіться, стає необхідність переформування сьогодні ЦВК. Ну, тому що скільки може цей ЦВК працювати, який ще залишився від попередніх часів, так? Наслідє мрачних времен. Тим не менше, ЦВК працює. Далі, Конституційний суд, Верховний суд заповнюється зараз. Так, вся судова гілка влади. І парадокс в чому? Судова гілка влади змінюється на такому середньому рівні, судді приходять, там, люстрація цих судді, а ЦВК, Конституційний суд, недоторкані. Але це теж говорить про те, що їх функції сьогодні вже, вони не можуть працювати в повну силу. Ось, мені здається, ці фактори свідчать про те, що дуже великий динамізм буде цієї політичної весни. Політична динаміка, українська політична динаміка, вона завжди була присутня, так, для нашої політики. Але мені здається, що ця весна буде серйозно турбулентною. І тут, які будуть підсумки цієї політичної весни, ну, сьогодні не будемо прогнозувати, але починаємо здогадуватися для того, щоб вже на наступній конференції це спрогнозувати в більш такому аналітичному, аніж пророчеському стилях.